ціль сеансу, да? Тобто минулого сеансі там на рівні серцевого центру був, ну, тобто ми побачили диск, і цей диск потім виявився, що це круглий стіл, з яким там сиділи сутності якісь. І я не змогла його пропрацювати, бо ти сказала, що я не хочу знати, хто я така. Та ви що? Да. Тому сьогодні я готова, я хочу, в общем, дізнатися, хто я така, Мгм. і зайняти своє місце у житті, діяти від свого справжнього імені я хочу, і жити своє справжнє життя, повернути все, що належить мені, весь мій потенціал, всі частки своєї душі, мою енергію, знання, всі мої здібності і можливості, і повністю відновити мій зв'язок зі своїм вищим я і первотворцем. І дізнатися, що це за стіл був у моєму просторі, яка його суть, що ці сутності роблять у моєму просторі, і де мій дозвіл, що вони там знаходяться. І все це попрацювати, відмінити і прибрати з мого простору. Тобто, і повернути мені здатність діяти, тобто саме лінійні дії робити, прибрати все, що цьому заважає, всі програми, блоки, переконання, там, підключки, контракти, і будь-який вплив, кармічні вузли, що там може бути. Ну, тобто, на свідомому якомусь рівні я роблю ці дії, які там потрібні, але це через такий супротив потрібно, та стільки енергії потрібно туди. Знаєш, я там зроблю якісь дії, і мені потрібно там відпочити декілька днів, щоб зробити там якийсь наступний маленький шаг. Це ненормально просто. Знаєш, тобто не зрозуміло мені, що і як, що то. І там ще два таких, якщо випливе, да, я б хотіла подивитися, Ліля є у мене у просторі. І якщо є, то просто допомогти їй там звільнитися та перейти у простір, де відпочивають душі. Тому що А Ліля це хто? і Ліля – це моя вчителька танців, тобто вона там померла від раку груди, і я була на її похоронах, її там відспівували. Тобто, Мгм. і вона почала мені снитися, що вона мене запрошує на свої репетиції. І Мгм. там такі дивні репетиції, що то явно не моя фантазія, знаєш, то в її якісь, тобто там читати вірші, танцювати в цей час. Да, Одночасно. це її такі, знаєш, може бути, не мої. Тобто, я приходила на ці репетиції, але я не танцювала там, знаєш, якось. А потім я у дівчат, з якими ми там також, я говорю, а вам сниться? І вона одна мені каже, мені тільки один раз наснилася, і вона мені сказала, що я збираю душі. Зараз я не за тобою. Тобто там розслабся. Після цього я її просто заборонила, знаєш, там приходити у мене у вісні, тобто її немає. А коли А, ти а коли е, ти коли це ходила? В дорослому віці до неї? на похорони? Та десь 5 років тому. Ну добре, 5 а Займалася займалася. в інституті, коли були. Тобто це вже там 19, танцями, та ось там гурток у нас такий був. Тобто ми там Мгм. займалися танцями. І зараз, знаєш, іноді там перед тим, як зустрітися з людиною, я там можу там подумки щось вже спілкуватися з людиною, щось там розповідати, як це, І так, Мгм. відбувалося, що начебто я вже тобі розповідаю свої аспекти, да, репетиція моя така, і так Да. виходить, що коли я зверталася до тебе, Вікторія, у мене завжди Ліля. Коли я до тебе як подумка звертаюся, Ліля, от просто Ліля, і все, що таке, як так, чому? І коли я вирішила, все, ладно, я це виношу на сеанс, це Мгм. пройшло, знаєш, все, тобто просто подивитися, знаєш, таке відчуття, що дійсно, може, вона там десь знаходиться, щось їй там потрібна допомога, якось чомусь Мгм. отак. І стосовно мого сна,
нещодавно, що був. Тобто, ну, такий класний день у мене був, там результативні, там справи робила, все, навіть канал почала оформлювати там назву, там, ну, тобто, знаєш, там, це ж україномовний. Тобто, і тут перед сном таке відчуття, знаєш, що через маківку зайшла якийсь такий згусток енергії. Я ще подумала, ну, прикольно, що за енергія там мені, що там інформація може якась прийшла, що і сниться мені сон. Тобто я начебто там у знайомої дома з ночівкою, і тобто і її донька начебто там заважає, не дає там спати, начебто вона щось свої справи роблять, і я там вже перша година, це кажу, все, давай, світ вимикай, нічого не знаю, ти тут хазяйка, але ну, вже спати потрібно. І тут, знаєш, ну, Тобто і вона якось так нахабно, ну, там, поводилась, да? Але донька, ну, насправді там з віком трошки помилилися на пару років, там старша була у вісні. Тобто і тут наче будинок, і він почав наповнюватися підлітками. Причому підлітки десь 14-16 років. І тобто там не дають спати, там щас і якісь такі, ну, тобто і в якоїсь кімнаті я знаходжу свою младшу доньку, вона там курить, знаєш, там щось робить за комп'ютером, і ну, теж, ну, не був всі під кайфом, знаєш, там, ну, таке. Донька теж, ну, типу, там на 2-3 роки помилилися з віком її, тобто у вісні вона була старша, ніж вона є. Ну, тобто, і вона в такому, як, ну, знаєш, ну, як немов ну, і дом все наповнюється, тобто, ну, цих людей, цих підлітків все більше. І я прокидаюся, і що я роблю, так, думаю, всіх в банку. А потім, знаєш, таке відчуття, що, ну, немов все, ну, моє поле просто заповнено ось всім цим, да, і банки просто там недостатньо. І я така все, тоді спалюю все. Тобто я там просто, знаєш, таке все вогнем, все спалила, і таке ще й відчуття було, що із голови це уйшло, знаєш, ось цей згусток якийсь енергії, який, ну, просто така, раз там відчуття, що щось звільнилось там. Ну, тобто, якщо спливе, знаєш, якщо там щось залишилось, то подивитися, що це взагалі, ну, Ні, ну, було треба за вплив. подивитися, звичайно. Да, тобто, ну так, ну головна ціль мого сеансу все-таки все, я готова. Знаєш, так, мені там було якось страшновато, скажімо, ну, в общем, все, я готова, в общем, дізнатися, хто я така, все, там, в общем, Стоп, не так, не дуже так галопом, дивися. Давай. Тут питання таке, тому що мені от така настійна думка йде, що вони мали на увазі якийсь ярлик. Тобто от рефлексія має бути правильною. Так? Тобто, ти що, не знаєш, хто ти? Тобто це формулювання дуже підозріле. Я тепер згадала, я якби зайшла в той сеанс, я вже згадала. Тобто це підозріло. Чому це тобі хтось має розповідати, хто ти є? Бо у мене такий був і не один раз. Тобто в якийсь час, тобто коли ми підходимо до якогось розуміння, до якихось відкриттів своїх, ну, а особливо, коли ми починаємо розуміти себе, хто я є, так? Тобто, так би ставати на свої духовні ноги, дуже ж знаходяться ті, хто хоче збити із цього настрою, розумієш? І почалося, і в один момент то та Таня, то ця Надя, розумієш? І почали мені розповідати, ким я була в минулих життях. Я їм пояснюю, що ніхто не може сказати, хто ким був, тим більше просто порівнюючи якісь фотографії. Я кажу, ти от навіть що, ти не бачиш, що генетика зовсім інша? Кажу, у нас в роду навіть таких облич не було. Тобто я кажу, відразу кажу, що це неправда. От, це по-перше. Кажу, а по-друге, це має йти від самої людини.
це має бути витягнуто, як то кажеться, за хвостик, прийти через якийсь аспект на фізичному плані. Тобто, так як в мене це було. Я собі подумала, ще 15 років тому чи 20. Всі дітки народжуються чистенькі. Ну, я найстарша в сім'ї. І я своїх 3 молодших сестричок пам'ятаю малюсінькими. Як вони народилися, як ми там за ними доглядали, купали їх. І в них шкіра була така чистесенька. І я пам'ятаю, як я була така малесенька, і я дивилася, була Алла, була Люда, і в них така шкіра була, знаєш, ніде не цяточки. А у мене я вся була як зоряне небо. На руках одна медведиця, тут друга медведиця. Ну просто точна копія великої медведиці. На ногах декілька таких крупних цих було родинок, знаєш. Тобто тих, як то мама казала, перчики і такі родинки. Ну, дуже багато. Я пам'ятаю, як я така маленька була, я запитувала: мамочка, а чому я от така? Мама ж, звичайно, там вигадувала. Ну, крім того, я ж і з веснянками була дуже сильно. Тобто конопушки були. Ну, мама на рахунок конопушок казала, що це сонечко своїми промінчиками поцілувало і показало мамі, де вона має цілувати. Мене це, звичайно, дуже тішило. Але коли я вже мала, точно, я читала книжку Константина Шереметьєва. Він вчений, психіатр, академік, він дослідник мозку. І він казав в своїй книжці 100 секретів справжньої любові. Так от він там писав, що треба розмовляти з собою, своїм внутрішнім я, і отримувати відповіді. Я пам'ятаю, що я тоді вперше запитала, чи є в мене споріднена душа. Я отримала відповідь: є ім'я, Марк. І пройшло 15 років, і я його зустріла. Ну, може, менше трохи, може 10 чи 11. Тоді ж я запитала, ну, бо моє тіло завжди зі мною. Я так розслабилася і запиталася себе, а чому я така, от, як зоряне небо? Так? І відразу я побачила цю картину, як я повзу. Це була я солдатом, ну, жінка-солдат під час Другої світової війни. Потім багато контрактів було. Ну, я підірвалась на міні, коротше. Ось. І до чого це було все? Тобто, ось так воно витягуються ці моменти. Так? Тому що є тут вихід. В фізичному плані є вихід. Так? Мої оці цяточки, з якими я можу працювати. Я з ними можу працювати на рівні фізики. Тобто я на них дивлюся, і я згадую той конкретний момент. Коли це відбулося, я відміняю всю ту смерть. Тобто я пропрацьовую ту генетичну пам'ять і прибираю її з тіла. Ці дихальні вправи, усвідомленість, це все допомагає цьому. Але якщо йде навішування ярликів, тут Надя, тут, я пам'ятаю, це було якийсь жах. Ми чистились, тому що атака була дуже сильна. В психології це називається, ці навішування ярликів, демонічна маніпуляція. Чому демонічна? Тому що це дуже нагло, це абсолютно неправильно. І до чого дійшло, що у вісні прийшли якісь демони і почали мені казати, що я там винна, бо я була королевою Вікторією, і вони мені показують, як ті багатства з цих країн африканських стікаються там до Англії і так далі. І що я їм відповіла у вісні? Це було у вісні. Це мені сон снився, як наяву. І я була не як я, а я була як якась, я не знаю, ну от як Уранія. Так, як якась ангел, як я кажу, ангелиця. І я їм кажу,
А в мене нема доказів, що я була королевою Вікторією. Я взагалі-то зовні дуже мало схожа на неї. Ну, у нас є моя мамина сестра, одна і друга. Це просто, от якби сказати, що це вони були, чи одна, чи друга, то я би швидше повірила, так? От, а я кажу, це по-перше, в мене нема доказів і я не впевнена. Тобто це не факт. У мене нема факту. Це по-перше. А по-друге, якщо я сильно так нагрішила, що мої гріхи аж до неба, то я своєю смертю вже за все заплатила. І взагалі пішли звідси геть. І я їх вигнала, і вони так зігнулися, зменшилися і позадкували в портал. Я їх там почистила простір і все. Тобто у них оця демонічна маніпуляція нам розказувати, хто ми є. І воно, дивися, чоловік-аб'юзер жінці розказує, хто вона є. Якщо вона чесна, якщо вона для неї вірність це як кредо по життю, то він її назве обов'язково повією. Якщо вона хороша господиня і все вміє робити, то він скаже, що в неї руки з гузиці ростуть. Ну і так далі. Так? Це їм потрібно. Тому от зараз відповіш, хто ти така. Тобто ми повинні розуміти, хто я. Тобто я візуал, я відразу це бачу, як картинки, так? Хто я? Тобто хто така людина? Це божественна частина її, скажімо, її ангел. Тобто ангел, люди розповідають, що ангели-охоронці ходять за ними. Та це ж наша божественна душа і є наш ангел-охоронець. Тобто оцей ангел, оце я істина. Істинну частину нашу душу сотворив досконалий Творець. І ця душа, вона досконала. Тобто оця наша частина, там, як кажеться, ні додати, ні відняти. Тобто, тобто там все досконало створено. Божественна душа, коли втілюється, вона сама творить. Найперше, що вона творить, це своє фізичне тіло. Тобто наше фізичне тіло вибудовує наша божественна душа по своєму коду. А так як ми потрапили в недосконалий світ, так, колись вперше, по контрактах, чому ми розриваємо ці контракти? Розірвавши той первинний контракт, ми звільняємо свою душу від цього циклу народження в недосконалих світах, як ми кажемо, антисвіту. Ну, крім такого глобального контракту чи контрактів, у нас ще є контракти, які ми заключаємо із своєю божественною душею кожен день. Тобто наше оце творіння, що ми вже творимо. А що ми творимо? Наші думки, наші рішення, наші дії, наше все оце, це вже та тінь, як в психології називається, так? Наша тінь або хибне я. Оце те, що ми вже натворили. І тут питання в тому, чим більше людина, як то кажеться, грішить або помиляється, бо гріх – це в перекладі означає помилка, не попасти в ціль. Чим більше вона помиляється, тим більше вона віддає своєї енергії в своє оце неправильне творіння. Тобто, скажімо, творіння, яке не приносить їй радості ні собі, ні людям, як то кажеться. Тобто це негативні думки, це якісь дії, які в кінцевому результаті призводять до якихось негативних подій і так далі. Тобто треба розділяти, хто я. Треба ототожнити, хто я. Я – це оця моя тінь, роздроблена в якихось дріб'язкових помилках. Чи я – це ось цей божественний ангел,
оця богиня, яка прийшла для того, щоб якраз, власне, отримати цей досвід і зібрати ці всі часточки душі з отих усіх переживань, неправильних дій і так далі. Тоді питання постає, а хто це мені має розказувати, хто це я? Кому я повинна вірити? Мгм. Так? Да. Чому це хтось там сидить в моєму серці і мені має розказати, хто я така? Я знаю, хто я така. Я тобі такий розкажу випадок. У нас був із Надією, коли Надя ще не працювала чисто, я її вчила тоді, Надю, і Ліду, і багатьох і ту Христину. Знаєш, як то кажеться, але бажання отримати щось моментально, без внутрішньої роботи, їх це і відвернуло, як то кажеться, від істинного путі. Але ми з нею працювали вечорами так само, бо у нас різниця була 12 годин. Бо вона в Сінгапурі живе. І я кімарнула, бо дуже в 10-й годині вечора у мене починався наступний сеанс. Мені вже пора спати лягати. А я десь годинка 8 кімарнула, там, думаю, годинку посплю для того, щоб я там не заснула на сеансі, бо це можливо заснути на сеансі в моєму стані, в альфа-стані. І я завжди налаштовуюся підсвідомо, моя підсвідомість налаштовується на ту роботу. От навіть коли я готувалася вийти до тебе в ефір, то я вже ось цю нашу розмову, я вже знала, про що воно буде. Тобто просто на рівні я вела діалог з тобою, і я знала, що це буде про дії, тому що я з тобою говорила, я з тобою говорю, телепатично, до речі, і кажу, чому ти до сих пір сидиш, нічого не робиш? Ти така розумна, ти в комп'ютері розумієшся, ти всьому тому розумієшся, а ти можеш, щоб ми працювали з твоїми клієнтами. Де вони є? Тобто я так собі з тобою веду розмову. Я приходжу на сеанс, і ти читаєш ці ж аспекти, розумієш? Да. Тобто Так це головне, кожного разу. в мене вже є план, знаєш, і я я точно знаю, що мені потрібно зробити для цього, да, там YouTube Давай канал, не як я хочу ми зробити, це там, зробимо. Давай поговоримо про це потім. Добре? давай. Бо у мене не безкінечно часу сьогодні. Так, дивися. Давай. Я закінчу цю розмову. І от коли я лягла і спала вечором, а цей хлопець, він в комп'ютерні ігри, щось там, якась проблема з комп'ютерними іграми була. І що було, я потрапила так якби в цю гру. А я тоді ще не знала, чим вони всі займалися. І цей хлопчина, і та Надя, вони всі викликали тих духів-помічників у Іллі. Тобто езотерили там по повній програмі. І таким чином підставляли і мене. Тому що я з ними працювала, і була небезпека, що я заражусь тим енергіями. І я спала, і я попала в гру. Просто в гру. Я була в тій грі, в чужій грі, і я не могла вийти з неї. Тобто я намагалася з неї вийти, я не могла. То якісь стіни переді мною виростали, то якісь грати, то я тільки з тим справилася, пам'ятаю, перескочила уже через такий обрив величезний, встала на бережку, а той бережок раз і ось так сунеться. І я відчуваю, як я втрачаю енергію. І я собі так в підсвідомість, тобто моя душа, так сказала стоп, і я так раз, і все. І все навкруги так замерзло, бо я подумала стоп. І воно все так застило. І я думаю, чим я відрізняюся від того всього, від них, від тої матриці, так?
Відразу йде, спитаєшся свою душу, відразу йде відповідь. Чим? Я душа, я людина. Розумієш? Як я тільки оце сказала, я душа, я людина, моментально вся ця гра, вся оця паскуда зникла. Тобто ми повинні знати, хто ми, так, щоб у нас було у вісні, в будь-якому стані, щоб нас ніхто не переконав в чомусь іншому. Я душа, божественна душа, і я людина. Що означає божественна душа? Божественна душа, ми не ліземо, не ковиряємося в досконалому тому, що вже створив первотворець. Ні в які чакри, ні в яке нічого, бо воно все працює ідеально до тих пір, поки людина приймає правильні рішення і робить правильні дії. Я це бачу, як працює, і всі ці імпланти типу третє око, ще щось, це портали, які зв'язують людей із нижніми світами. Як тільки людина відміняє своє рішення, наприклад, викликати помічників, робити якісь магічні дії, щось протилюдське робити, відразу ці імпланти уходять, і людина просто сяє. От тому це було таке напучення перед сеансом, щоб ніхто не збив, так? Тобто, бо нам намагаються поставити підніжку. Тобто, ми проводимо роботу, це наша місія, і ти знаєш, я тобі не буду розповідати, так? Тобто це є наша місія. Через моїх помічників на них теж йде, тобто у нас спільна місія, і на всіх нас йдуть атаки через наших друзів, через наших співпрацівників, через наших клієнтів і так далі. Тобто ми так якби стоїмо на відкритому полі, тому загубити свій орієнтир, це, як то кажуть, смерті подібно. От ми не маємо права, тобто ми повинні чітко розуміти і знати, хто ми є. Так? І ось, власне, коли ми розуміємо, що я божественна душа, і другий план я людина, а я людина, це означає, що я людина сотворена своїм вищим я. І я оцю людину, яку можу побачити, потрогати, я оцю людину, якій важко дається прийняття рішень, або ще щось, то я, Бог по відношенню, моє істинне я, якраз є божественним, і це я є Бог для моєї людини. А для моєї божественної душі і для моєї людини вже є ще вищі аспекти нашої душі, нашого духу. Тобто, таким чином, первотворець, наш Бог, Творець, так живе в серці, живе в нас. Так? Тобто, і тепер ось повертаємося до того сеансу. Так? В цьому серці, де насправді часточка Бога, навіть хірурги знають, що є точка в серці, яку рухати не можна, і що вищі виміри мають здатність так якби скручуватися і знаходитися своїми вищими вібраціями в найменших субстанціях на фізичному плані. Тобто все це, так як Біблія пише, що Бог в серці. Так? От. То хто там, кого ми будемо питати, хто ти є насправді? Так? Кого? Я знаєш, і збиралася б питати не зовсім ті, хто там чужі знаходиться, а просто, Це я таку тираду сказала для наших вище це для наших цих подивитися. для наших глядачів, тому що вони не хочуть, щоб ми знали, хто ми є. Це є тільки один аспект, так? Що вони намагаються навішати на нас ярлики, розказати, хто ми є, а з іншої сторони вони не хочуть, щоб ми знали, хто ми є. Чому? Я пам'ятаю,
як приходило як приходить часто ім'я людей, які божественні, так, Аврора, ще там хтось, тобто так, якісь ці персонажі, яких потім ввели в якісь там міфи і так далі. Тобто, і це було точно співпадало. Але я ніколи не чула свого імені. Але я не могла зрозуміти. У мене було це закрите. Як я не намагалася, я не могла це відкрити. Мені це не йшло. Тобто це настільки було, вони бояться імені. Чому так? Навіть на фізиці, я пам'ятаю, у нас така родичка жила біля бабці, вона так дико ненавиділа свою невістку, що вона ніколи на неї не сказала Люба. Вона. Розумієш? Вони бояться, щоб ми знали своє ім'я. І я як узнала своє божественне ім'я, тобто ким я була до народження, так якби в людському такому щільному тілі, то коли я працювала із Сергієм, і він каже, що вночі були атаки на нього, і він кричав «Віка!» у вісні. І коли я зайшла в ефірний простір, то я замість Віка почула «Мама!». А так як він чітко йшло, що він був Орфей, так, і його заполонила ця горгона, і вона так і догнала його в цьому втіленні, і вона таки стала його дружиною, от для того, щоб він не одружився з його рідною душею. От. І я чую, як він кричить не Віка, а мама. Тобто, так, він Орфей, у Орфея хто був? По одних легендах була Уранія, по інших легендах ще якась там. Ця інформація ми подивилися, ну і нічого. А вночі от снився сон, що прийшли якісь демоняки і почали мене там спокушувати. І вони кажуть, що ти тут займаєшся отими очистками, і так ніхто більше не зможе нічого дивитися. Тобто простір розділиться, так? Тобто низьковібраційний розділиться, і він таки розділився 3 роки тому. А я ще 7 років тому людям рекомендувала дихати про ці техніки дихання, щоб прибрати цю темну енергію із фізичного тіла. Так от, а вони кажуть, все рівно ці всі регресологи, вони нічого і так не бачать, тобто вони бачать тільки те, що людина натворила, або, як ми кажемо, астрал. Ось цей темний астрал, або ця тіні, вони тільки можуть, і так воно є. Так, а я ж з ними сперечалася, і я кажу, це брехня. А я ж відразу до своєї душі звертаюся, чи це правда, що вони говорять. Я звертаюся до своєї душі і я бачу, а мої то клієнти виконують ці вправи, очищають фізичне тіло, і в них все виходить. У них здійснюється ось цей контакт і своєю власною душею. І я кажу, це брехня. І вони ще там щось, і я, це брехня. І вони ще там щось, і я, це брехня. І вони зашипіли, оці демоняки, і так скрючилися, і Уранія, з такою ненавистю, розумієш? От. От у мене, коли я у себе також запитувала, да, чому не можу діяти, чому? І мене прийшло, що я маю діяти від свого імені. Знаєш, от. Тобто, і у мене прямо і сльози були, знаєш, таке, що маю діяти саме від свого справжнього імені. Тоді я порахую від 3 до 1, ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3. 2. 1. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок 3 знайди моє ефірне тіло. Оля, 1, 2, 3. Так, я тебе бачу. По-перше, той стіл.
І вони там, підключка така йде, як шлейф такий, сектор інтерферентів, зв'язано з сектором магії. Але що дивно, над головою щось таке, як кружляє, такі кружечки якісь, і щось там, як по орбіті ходить і виблискує. Таке, як планета ніби якась ходить, і так повертається, і коли повертається, то до чогось, до якогось джерела світла, так, знаєш, відбиває джерело світла, і воно так мелькає. Мгм. Добре, від'єднайся поки що від цього. Так, І считай моє ефірне ДНК. так, це ти. Мгм. Бачу тебе як Запитай на дозвіл, фізиці, так. запитай дозвіл попрацювати зі мною для мене. Ти кажеш, що ти дозволяєш і показуєш, що у тебе такий чорний імплант на руках, як прути такі чорні, і ти кажеш, що тобі треба звільнити руки від капуцинів. Так. І що це за енергія на моїх руках? Прути це яка суть? Я чую магія відйому чи підйому, і вона так від ліктів, як ходить в лікті. І тут оці як такі чорні штуковини, і пальці такі чорні. Тобто це як магія, енергія магії, і ці імпланти підключка до сектору магії. Так. А як ці імпланти впливають на мене? Я бачу, що у тебе виглядає так, що твоя енергосфера ніби поміщена в якусь так от затиснута, знаєш, як в бокальчик такий якийсь, бо звужується донизу, і там, де от руки, плечі, там навколо такі, як якісь шлейфи, які стискують тебе, так якби руки зв'язали. І хто власник цього імпланту, цього шлейфа? Я наказую йому проявитися. Я чую Мона. І бачу, що вона ніби лежить на землі, чомусь, прямо на землі. До її ніг така чорна підключка в сектор інтерферентів, а над нею стоїть такий чорний демон, як звір. Так. Я наказую їй відповідати, що вона робить в моєму просторі. Перше, вона каже, відключаю від правди, а коли ти ще питала, що тобі, яка дія, то воно йшло недотичністю до правди. І я бачу, що все сходиться в секторі інтерферентів, такими от шлейфами, все туди стягується. Так, хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую їм проявитися. Вони кажуть, вона вмерла. Хто вона? Про кого вони кажуть? Зараз я подивлюся, я чую якесь ім'я Ліля. Я Мгм. бачу там гріб такий. Такий якийсь виблискує отак от. Точно так же, як оця штукована над головою у тебе. І вона ось так от виблискує. Я чую Ліля, танцівниця. І над нею схилилися такі чорні сутності. А як це пов'язано зі мною? Я бачу тебе чомусь іде в могилі. І я ще тобі не сказала, бо ти не спиталася, коли я тільки занурювалася в альфа-стан,
то я відразу побачила ту ситуацію, оцю от, і там вони казали, вона згнила. От. Але я бачу, стоїть натовп молоді, і ти серед них, і дуже чорні енергії. А у тебе чомусь, власне, на тобі, ось так спереду, ось це от такий блиск дивний, та якби грані якогось кристалу Так. поблискували. І що це за блиск? Що це за енергія, яка її суть? Вона щитується смерть, капуцини, і від цього трафарету, бо всі там стоять такі понурені і якось скупчилися один до одного, ніби тримаються один до одного. А у тебе, зараз я подивлюся в кого, чи це точно. Так, це в тебе. Підключка йде ось сектор магії. Хто І щитується. знаходиться? Угу. Так. Як щитується? Я бачу там такий кружечок чорний, ніби лежить на підлозі. Щось таке іде, як тая, чи то таяти, чи то ім'я тая, чи що це таке. Що це за кружечок на підлозі? Що це за енергія, яка є суть? Це як дверцята, які ведуть в нижній портал. І я чую Ліля там в цій енергії. Ліля, перехід. Тобто я бачу, що вони сваряться там в тому круглому столі, вони сваряться, що я залізла, і що я побачила, і все їм зіпсула. Я заморожую. Стоп, кажу. Вони знаходяться у моєму просторі, тому я наказую їм відповідати, хто вони такі і що вони роблять у моєму просторі. В секторі магії знаходиться оця, вона щитується бездонна оця Ліля. І в неї погляд такий, яка плин таким чорним поглядом. Я його відбила. А бездонна, я подумала, чому вона так ходить туди-сюди, туди-сюди. Зараз я попитаюся її, що вона робить. І підключка йде ось так, через сектор магії, до сектору інтерферентів, до тої ситуації, де на похоронах було, і потім йде підключка в серце, де ось цей стіл. Так. І вона, власне, от на ній такий, як щитується блиск диявола. І вона постійно говорить, вона каже, що я її бачу. Вона каже, вона мене побачила, вона мене бачить. І це їй належить цей імплант, оце, що в голові крутиться і повертається, так, блистить. Наказую їй відповідати, що вона робить в моєму просторі. Вона показує, вона каже, що вона так каже, у мене багато голів. І показує, як вона тримає ось цей кружок, як орбіту. І так як в мисці в якійсь біля її ніг лежать голови. Вона каже, що збирає їх на судний день. Так. А що саме вона робить у моєму просторі? Вона каже, що підключає тебе до електромережі диявола. І так протягує чорну руку ось тут, десь на цьому рівні. Так. І навіщо їй це? Вона тебе називає зухвалою.
Зараз. Навіщо їй під'єднувати мене до електромережі дьявола? Вона каже, що її ноги зводить. І я бачу, як через те фізичне тіло, яке в могилі, згнило фактично, але її, вона каже, що ноги зводить, ікроножні, і вона ніби танцює. Там перенапруга у неї в ногах, і вона каже, що вона віддала свою силу, каже, дівкам. Яку саму силу вона віддала? Вона показує, що вона такі чорні, як стержні в ікроножних, ну, якісь стержні ось так в ногах, що вона ніби, ви ніби стоїте біля такого, знаєш, як оці балерини стоять, та, біля такого, зал такий. Станок. Так, а вона нахиляється до кожного, ви в рядочку стоїте, точно так же, як на похороні. А вона так нахиляється і вставляє ці спиці чорні. Каже, це зчитується, що передала інформацію про того демонічного суб'єкта. І знову ті очі, якими блимає таким чорною енергією, як стріли. Я її запитаю, чи вона знає, що вона померла. Так. Вона хапає за ці голови. Зараз я дивлюся, що це як ці голови, це як маски, обличчя дівчат. І вона кричить, одна маска, вона кричить: Оля. Так. Коли вона під'єдналася до тебе. Так, подивись, коли вперше вона з'явилася в моєму просторі. Я бачу, що коли вона лежить в тому гробі, то її світла частина, її істинне я, спускається в нижні портали, а її оця чорна енергія, як така сутність, сіла на неї, прямо так якби на серце, а щитується на душу. Так. Давай передамо інформацію її світлій душі про те, що вона може відмовитись від всіх впливів, контрактів, підключок. Я їй передаю, що вона померла, що її тіла нема, і що всі ці дівчата, я бачу, як ви всі стоїте ось там біля того станка, і ці імпланти так вишвирюєте, вони так от в той портал, в тому, так якби могилу. Бо все швидко передається ця інформація. Я передаю, що вона має повне право змінити напрямок руху. Я бачу, що просто ніхто їй не допоміг, коли вона помирала. І вона була в дуже пригніченому стані. Буквально щитується, що її з'їли заживо. Тоді я передаю їй любов, світло, підтримку свою. Я їй передаю, що зараз ти, Оля,
від'єднаєшся від неї, але для того, щоб вона не попала туди в нижні світи, то вона повинна обрати той чистий шлях і той простір живий, в якому би вона хотіла Так. знаходитись. І вона показує, що такий сад, вона каже, садочок, де б вона не відчувала тої напруги в ногах. Вона ніби знімає ці імпланти. Я їй передаю, що вона божественна душа, і вона має вибір вибрати той вимір, в який вона підніметься. Вона може залишити всі чужорідні, чорні, низьковібраційні енергії антисвіту, а сама забрати, якщо вона бажає. Вона це все робить. Ми знаходимося в тому моменті, коли її, власне, хоронять. І я бачу, чую такий звук, раз, як дзеркало розбилося. От, і з тебе той імплант і та програма зійшла, і ото над головою. І я передаю всім дівчатам, щоб вони теж виходили з цієї ситуації, передавали їй інформацію, що вона вільна, і щоб вона просто піднімалася в божественні світи. Хай її душа божественна піднімається в світи. Я бачу, що вона обирає якесь світле місце, називає його садочок. Я їй передаю, щоб вона перевірила, щоб це був живий простір, в живих, так, за нею приходять. Я бачу, як відкривається, ніби небо відкрилося, і за неї хтось так би рука. Я їй передаю, що на рахунок 3, коли ти порахуєш, то вона різко від'єднається від всього чужорідного, від того згнившого тіла, від тої своєї хвороби, від усіх танців, від того всього, і від тебе від'єднається, і перейде в той простір, який вона бажає. Я їй передаю, щоб вона закрила двері за собою. А ти в цей момент теж виштовхуєш цю Все чужорідне. все чужорідне. І можеш навіть відмінити ту неправильну рефлексію під час похорону. Так, я все І це, від'єднатися все, від що неї. відміняю, від'єднаюсь від тілі, відпускаю її, допомагаю їй перейти у світлі простори. І на Порахуй рахунок просто 3 на рахунок 3. все це відбудеться. 1, 2, 3. Що ти бачиш? Я бачу, як розв'язується, як такий шлейф. Бачу, як у тебе оце розкручується, оця штуковина так спала, той імплант. Ти виходиш з цієї, і з рук ті чорні, і тягнеться в сектор магії до тої мони. А я зараз це заморожую, а їй передаю, щоб вона закрила портал після того, як забере всю її енергію, і ми їй сказали, щоб вона забрала на рахунок 3 всю її енергію і закрила всі портали. Бачу, як світла Порахувати ще енергія. раз. Не вистачило твоєї волі. Виштовхуй силою Так, я думки. тоді її так 1, 2, 3. допомагаю їй перейти у світлий простір і зачинити всі портали. 1, 2, 3. Я бачу, як вона змахнула ту сутність, яка на ній сиділа. І прямо я почула, як поторохкотіло із твоєго серця отой стіл з тими сутностями, з тим усім випало. Вирівнюю твою енергосферу, видавлюю, вичавлюю все чужорідне, забираю всю твою енергію. І я бачу, як ти забираєш свою енергію там з тієї могили. Забирай, але перевір. Чисту, яка, так як моя еталонна ефірна ДНК співпадає з цією енергією, я все це собі повертаю, весь свій потенціал, частки своєї душі, все своє повертаю собі.
Так, як це відбувається, ти просто очищаєш і твоя енергетика сяюча м'ягенька, а ти знімаєш з неї ці от блиски такі, як дзеркала, які направлені в сектор магії. Я там чую виклик демонів. Я бачу, що там знаходиться Ілля із Моною, з Оксаною, так? Які там чарують, чаклують, викликають тих духів з тих нижніх порталів. І, власне, це та була дорожка, ниточка, скажімо, енергоемоційна, по якій вони до тебе і пробралися. Мгм. І де це зачіпка, ця ніточка, до чого вона кріпиться у моєму просторі? Я чую, Кайлас знаходиться в секторі магії. Так. Дуйко. Я наказую йому проявитися і відповідати, що він робить в моєму просторі. Він каже, ховаюсь. Угу. Так, на чому він ще тримається, бо вже декілька разів відміняла всі свої з ним взаємозв'язок. Він, власне, показує на ту конструкцію, яка над головою, і там поблискує. Угу. Що це за конструкція? Яка її суть? Вона тепер, вона рухалась так, знаєш, а тепер завмерла. І з лівої сторони тільки видно краєчок такий, як такі кружечки, і одна якась штуковина поблискує там. Зараз я подивлюся, що воно таке. Що це за штуковина? Яка суть? Воно щитується егрегор помсти. Що це за егрегор? Яке відношення я до нього маю? Я бачу, що ти виглядаєш ніби дівчина така, якась, як ангел, ну, як душа, яка рветься до гори, але зв'язали їй руки ззаду. Вона обертається так якби лицем до первотворця, але якийсь імплант між бровами. Я чую капуцин. Так, що це за імплант, яка його суть? Воно виглядає, воно постійно мені так блищить, як якийсь дорогоцінний камінь. Прямо так якби в третьому, як то езотерики кажуть, третє око, так? Але це є імплант, щитується егрегор. Так, це егрегоріальна структура, прив'язка. Воно дійсно як штучний камінь, такий, як діамант якийсь штучний, блистить. Так. І коли вперше він з'явився в моєму просторі? Я чую обручка і бачу така шкатулочка, якесь колечко. Чорна шкатулочка. І в цій шкатулочці таке колечко, ну як нареченим дарують, з таким камінчиком. Так. І це колечко хтось піднімає так, як портал, як як дверцята між просторові, і воно переходить в сектор, от в нижні вже світи, в сектор інтерферентів. Так. Хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Я бачу, що там ось цим колечком, от ніби ти лягла, якась частина тебе лягла в фаті, так як в могилу.
Так. І щитується, що поховала себе заживо. А твого Так. чоловіка як, Віталій? Да. Віталій звати? Ось я його чую. Його ім'я. Так. Він по відношенню до тебе знаходиться в людському магічному просторі, а його відокремлений дух чорний, та якби сторожує тебе ось в тому енергоінформаційному просторі. І щитується, що бажає з'їсти, тобто постійне бажання з'їсти і помститися. Вікторія, а чи є у мене контракт стосовно цієї ситуації, з цією імплантом між бровами, цим егрегором помсти, з обручкою, те, що в фаті у могилі, цим чоловіком? Там є, там я чую тато, Угу. але Так, імені я не чую. Володимир. І такий кулак по столу. Угу. Так, і що відбувається, коли він кулаком об стіл? В той момент ти, тату, я виходжу заміж. І швиденько побігла, так би в ту могилу лягла, так би поховала себе заживо. Так, чи є контракт? Підписую я в цей момент. Оце знову звучить від твого тата, дівка на тебе каже, дівка. Так. І я бачу малесеньку дівчинку, яка щойно народилася. І оце слово дівка. І бачу, що там, де пісюшка у дитинки, малюсінька, так? Там з'являється такий, як чорний, як кулька така чорна. Так, що це за чорна кулька, яка є суть? Воно щитується як егрегор фаталізму. А Так. звітом уже така чорна ця енергія, тобто енергія піддатися, так? Вже як таке деревце по енергетичним каналам проростається ось так по всьому тілу, так як кущик такий, ось так от, з нижніх цих чакр догори. І вже там, де оце над головою це літало, от воно там зафіксувалося ось цим блискучим, як дзеркало. Я чую бути не собою. Тобто так виглядають ось ці аб'юзивні стосунки і програма підкоритися чужій волі. Спершу це було підкоритися волі батька, а потім підкоритися волі чоловіка. А коли вперше в моєму просторі з'явилася ця енергія піддатися і цей кущик? Ну, оце я чую, як батько сказав, дівка. Він так би розстроєний був. Я чую, що від'єднав тебе від правди. Від якоїсь знову правда звучить. Так, а від якої правди мене від'єднали? Зараз я поговорю з тою. Я бачу, що це було, коли мама ще була вагітна, ще до твого народження. І в цей момент ти заметушилася. Що робити, що робити? А від батька пішла така чорна енергія, просто таким шлейфом. І ти дивишся ось так собі між ніжки,
і бачиш, що та енергія проростає. І я чую, що там контракт «буду вільна» Так. звучить від твоєї душі. І в цей момент я бачу, як та чорна енергія, яка поповзла, ну, це батьковий цей дух, скажімо так, ці програми негативні, вони буквально затягують ззаду на руках ці зав'язки, і я бачу, що йде оце протиборство. З однієї сторони ти дивишся вверх, піднімаєшся догори, так? Власне, через недосконале тіло йде оце прив'язка, а ці чорні енергії тягнуть донизу. І прив'язали там, тобто прив'язали Так. там до такої кришки дверцята. Там у нижньому вже дуже низько, в низькому. Так, не занурюйся туди, а просто зчитуй інформацію. Так як до такого, знаєш, до колечка, до якогось, і там дверцята такі є. А ти Що там це за кличеш звідтам, кличеш, і там оця маленька дівчинка знаходиться з ось цією чорною цяткою між ніжками, тобто в першій чакрі, скажімо так. А всі ніжки від тої чорної енергії почали ось так от, ну, болтаються отак, знаєш, хаотично, тобто не мають сили. І, власне, через це та от Ліля була причепилася, бо там як не хватало енергії, тобто як вакуум нібито був. Так, Вікторія, ти казала, що є контракт. Так. Повернись до цього Я контракту. чую, не бути собою. Я наказую всім сторонам цього контракту проявитися. Ось з'явився той стіл, та Ліля, батько. А мама щитується, як піддалася. Потім той Кайлас. І вони всі стоять, ніби такий батут, знаєш, розтягнутий, тримається. І кожен ось в руках тримає ось цю твою душу. Ну, це по принципу. Самого І Ілля головного. там, ну, всі вони там знаходяться. Так. Хто там головний, я наказую йому проявитися. Я бачу, що від тих усіх людей вони щитуються як вампіри, егрегор, капуцинів, егрегор, вампірів. То власник цього Грегору, я наказую йому проявитися. З'являється якась, я чую, жаба в секторі інтерферентів. Зараз її роздивлюся. Це якийсь енергетичний суб'єкт, програма. Яка Це суть? як протилежність правді. Тобто воно щитується як протилежна правда. Так. Хто власник цієї програми, я наказую проявитися. Тільки не занурюй туди, а просто читуй. Якийсь господар, щитується хазяїн. Хазяїн антисвіту. Так. Хазяїн догм ось цієї перевернутої правди, жабитої. Це програма, яка перевертає розуміння, що є правда, а що є брехня. Хазяїн. Там іде якийсь портал такий, і він каже, що я вкрав її душу. Я чую нарцис. Нарцис. Так. Чи знаю я його? І як його знаю? Ну, постійно звучить диявол. Ну, диявол це ж не ім'я, диявол це означає
як противник, протилежник, знаєш, Так. антагоніст. А навіщо він вкрав мою душу? Він каже, що ти віддала. Добровільно, коли підписала собі смертний приговор. Мгм. Це що відбувалось на фізиці, коли я добровільно віддала і підписала смертний договір? Я чую шлюб. Мгм. Так. Я вже відміняла декілька разів це своє рішення. Що ще тримає? А, цей договір, контракт. Так, цей контракт. І там це вся оця конструкція, скажімо так, це той ефірний комп'ютер, м'яко кажучи, так? До якого притягуються всі, скажімо так, з одного боку, всі аб'юзери, оці нарциси. Твій чоловік, я чую ім'я, він там знаходиться, тому Грегорий Віталій, він там внизу, так? А ти з боку жертви. Ольга, ось. Так. А сам головний цієї всієї, воно щитується баталія. Оце все, як такий величезний комп'ютер в енергопросторі, який стягує до себе всі егрегоріальна структура, так? Які притягуються до цієї структури всі жертви і всі нарциси. Тобто всі аб'юзери і всі їхні жертви, а внизу знаходиться точно така ж кулька, яка з'явилася в твоєму енергопросторі, в твоїй першій чакрі. Але це неправильно казати, що це в першій чакрі, бо воно, чакра – це енергетичний вузол, який може мігрувати. Залежно від того, хто яку роль виконує. Тому там нема такого чіткого розподілення тих енергоцентрів. Це по-перше. А по-друге, це неправильно казати, тому що воно не показує всієї суті. А суть дівчинка, власне, це йде відрив від фізичної плоті, а, власне, всі ці прив'язки негативні прив'язуються і пов'язані із народженням в фізичному тілі. Власне, і тому це всі ці енергетичні прив'язки, вони мають пряме відношення до дії і до проявлення у фізичному просторі. Так. Вікторія, повернись до цього контракту, який я Так. там писала. І считай, на що я погодилась по цьому контракту. Я чую поховати себе заживо, стати нареченою того головного якогось аб'юзера, який там ховається за тою програмою «Правда». Тобто ця програма «Правда», так ніби це самозахист того головного аб'юзера, Так, ангел я наказую смерті. так, цьому головному аб'юзеру проявитися. Це той Люцифер. Я бачу, у нього це такий ангел чорний, і в нього ці ніби діаманти, тобто все його духовне тіло ніби всипане такими камінцями. Він ніби інкрустований. Так. Щитується штучний інтелект, маразм. Считай, чи є в нього частки моєї душі. Так, є. У нього така сама конструкція, оце літає над головою. Ну, вона так застигла, і він бере, і там таке дзеркало є, і за тим дзеркалом, яке виблискує, знаходиться та чорна булька, власне, та прив'язка. Тобто його енергія знаходиться
твоїй енергосфері і в фізичному тілі, а твоя у нього. Це також по цьому контракту? Так, так. Так. Запитає мене, чи бачу я все це, на що я погодилась по цьому контракту, і до чого мене все це призвело. Я бачу, що ти кажеш, що ти сидиш, ніби пишеш, і що ти бачиш, і у тебе ось цей от, як штучний оцей кристал між бровами починає так от виходити ніби. Він абсолютно штучний. Так. Це є проекція, щитується сатанинського світу, егрегоріальної структури антисвіту і об'єкт зчитування. Тобто це є той нібито третє око, це якраз і є той портал, через який проникають ці духи, для того, щоб зчитувати інформацію з людини, а так як все двостороннє, то це той орган, портал, через який людина зчитує ці астральні світи і не може піднятися до гори, бо прийняла на себе, я чую, на свою душу смерть. Тобто вона якби тоді, коли людина піддається агресору, то вона заживо себе хоронить. Тоді передай мені. Наскільки це є синдром, ось цей стокгольмський синдром, і як він проявився в українців у багатьох, коли напали московитяни. Так? Тобто оці от жертви, вони стали колаборантами. Так, тоді передай мені, що я відмовляюся бути жертвою, відмовляюся не бути собою. Я вибираю бути вільною, бути собою, жити своїм життям, зайняти саме своє місце, повернути все, що належить мені, і віддати все чужорідне зі свого простору, зі всіх своїх тіл повністю. Я бачу, як це чорне колечко, воно фактично як кільце, але насправді це як ті дверцята, до яких були прив'язані це все. І воно так розрізає тобі палець, і так ця пластинка чорна сходить. А замість цього засіяло тут, засяяло. Я бачу, як той чорний палець так якби ковернув у серці і вишвернув, тобто це, карма так спрацювала, той стіл з тими радниками, які там сиділи, так звані радники, тобто ті всі аб'юзери. Так, чи розторгаю я цей контракт? Я бачу, що ти витягуєш із свого чола ось цей, я чую, суб'єкт наваждення по-російськи. Тобто цей третій глаз, третє око нібито, це щитується як наваждення. І цей кайлас, цей дуйко, він чомусь кричить, карму отримує. Віддавай карму і Іллі, і тим всім. Віддаю всім їм карму, з справжнім власником цієї карми. Все їм Я повертаю. бачу буквально, як твоя енергосфера ось так витискується з цієї конструкції, що була як на вазочку чи на щось таке подібне, штучні ці обмежуючі енергії. Розривай цей контракт. Я бачу, як ти, я чую, Віталій, буквально якби розгризла. Зуб у тебе болить чи болів? Є у мене такий дивний зуб. Так, це неспроможність протистояти злу. Я бачу, як ти тим зубом, власне,
відгризаєш, нібито, і та чорна щитується інфекція, просто відвалюється, і з правої сторони оце як пластина така, яка щитується, аб'юз, теж звалюється. Віддавай карму всім, хто порушив твій суверенітет, хто якимось чином, і передавай світлим душам батькові, чоловіка свого, що вони можуть, Також звільнитися від цього чужорідного, якщо вони відмовитись. хочуть. Так. Але твоя воля від'єднатися від усього абсолютно чужорідного, знімай всі ті кільця, звільняйся. Я бачу, що ми ще дізнаємося, хто ти є насправді, бо йде таке, бачу тебе у вигляді такої планети. Так, я повертаю собі здатність протидіяти злу, я відмовляюсь бути жертвою, я повністю повертаю собі всі свої вміння, всі свої спроможності, всю свою енергію, потенціал, душу свою я повернула. Так, я бачу, як ця чорна кулька із твого простору випала і вилітає у цього Люцифера, отут твоя енергія повертається, він тягнеться руками, наказує йому отримувати всю карму за ту всю брехню, і він тягнеться руками, і так ця вся енергія тягнеться, він падає, і знаєш чому? Тому що ці всі люди, які знаходяться в секторі магії, вони фактично зрадники людських душ, оці всі аб'юзери, насильники, вони допомагають тим демонам виходити в наш енергопростір, зраджуючи їхні душі святі і святі душі тих, кого вони поневолюють. Так, я їх всіх прибираю зі свого простору, Так. очищаю всі свої тіла, весь свій простір від всього чужорідного, від цих імплантів, підключок, Це все егрегорів. так, називається, просто звучить фашизм. Тобто оця люциферіанська вся система, оці езотерики, це все щитується як фашизм. Звільняйся від всіх тих. Я бачу, в твоїй енергосфері багато таких, як портали такі, як руки. Витискує із себе, видавлює і звільняє твою енергосферу, щищає з усіх інформаційних полів всі ті твої рішення, коли ти піддавалася агресії, агресорам, коли ти піддавалася брехні езотеричній, забороняй щитування твого ефірного ДНК, прибирай цей імплант, третє око з твого енергопростору. І Так, я бачу, відміняю всі що свої. ти його отримала, ти віддаєш його як такий кристал трикутний. Я чую Кайлас, школа Кайлас. Ти тоді закріпила то все. А Так, тепер зараз ти я все це звільняєшся. прибираю повністю. Так. І ти падають з твоїх рук то все, і ти руки мені показуєш і кажеш, я вільна. Піднімаєшся до гори, я тобі передаю, щоб ти з усіх. Тут якийсь, чую вже декілька разів, 5-й вимір. Зараз я подивлюся, що це таке. Подивись, що це таке за 5-й вимір. Я чую наша сесія. Ми працюємо у 5-му вимірі. Це вимір духу і божественної душі. Цікаво. Так, 4-й вимір це є інформаційний, а 5-й вимір це дух, я чую, воля. Ти піднімаєшся і піднімайся, відкривай свій доступ до всіх вимірів
поступово твоєї божественної душі і фізичного тіла. І ти вийшла так до гори і встала. Так, і бачу, що під ногами така із сектора інтерферентів, така як скеля, як підставочка така, ледь помітна під ногами. Ось така, і щитується Кайлас. Так. Е, На що він ще притягнувся у моєму е, просторі? Зараз я подивлюся, це із сектору інтерферентів. В секторі інтерферентів, оце, що щитується Кайлас, там я чую коло мудреців і бачу, як в печері в якійсь сидять якісь сутності, так як привиди. Так, і хто вони такі? Я чую несформовані душі. Зараз, якісь несформовані душі, душі померлих, якісь там, напевно, що то китайці, якісь дзінь, якісь такі імена їхні, чи то назви якісь такі. Я бачу китайські обличчя. А який у мене з ними зв'язок? А я чую, що ти прийняла помсту Люцифера. Що це означає? Ось це третє око, це імплант. Ти від них прийняла. Там є контракт. Я чую на розлючення. І в чому суть цього контракту? Я чую, що ти змінила пристрої. Ти в тій егрегоріальній структурі оті от дзеркала отак розвернула, тим самим розлютила. Я чую духа піднебесної. А що це за дух піднебесної? Там із того порталу виходить такий довгий, як цей Дракон? дракон, полос якийсь. Зараз я спитаюся, хто він такий. Божество, ефірне божество. Це йому поклоняються, я чую там дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Так. І як я пов'язана з ним? Я чую, що ти пішла в школу Кайлас, і це виглядає, що ти отак нагнулася і почала так якби руками розгрібати нижче свого, ми ногами стоїмо на горизонті, скажімо так. А під нашими ногами це вже символічно починається антисвіт, тобто анти. Тобто позитивно заряджена енергія знаходиться умовно зверху, а внизу там вже інший вимір. Там вимір від'ємних, я чую, ємкостей. Тобто це таке, як такий енергопростір, куди потрапляють душі, коли вони роблять помилки, то ці ємкості, тобто вони тоді, це ті енергетичні структури, які людину як заморожують. І таким чином в тих посудинах нібито, так, як в горщиках, ото що я бачила, таке як вазочка, заморожується час, емоції, і вони відкладаються на психічному рівні, бо всесвіт є психічним, тобто це енергія психічна, це є розум, відчуття, розумний всесвіт, простір є. Так, і в фізичному тілі це є конструкція, це дуже потужний егрегор даосизму, я чую. Так, і повернись к тому контракту на розлючення.
е, сторонам цього Я контракту я чую, що наказую. ти волю, я бачу, що ти стоїш так якби на території України, така величезна, як богиня стоїш, і я чую, що ти змінила волю і підкорилася цьому даосизму. І ніби ось ця богиня, відкрився портал такий під ногами, і отак просто провалилася. А те, що я змінила волю, як це вплинуло? І на кого? Я бачу, що потрапивши в цей егрегор даосизму, ти збагатила його, і ці дзеркала, які сяяли, так? Тобто цей Люцифер – це все його свідомість, оця езотерика, оце все. Насправді це його свідомість і це його енергопростір. Тобто ти його збагатила своєю душею, своїм сяєвом, і воно стало таким більш так раз, якби встало. І ці дзеркала, які там знаходяться, вони стали потужніші. А ти так би підтвердила той контракт поховати себе заживо. Тоді ще раз повернусь до контракту на розлучення. Так. І всім сторонам цього контракту я наказую проявитися. Ну, я бачу, що там той дракон, ну, насправді це штучний інтелект, ніякого дракону там немає. Це фантазії тих поклонників, тих езотериків даосизму, так? От, і тягнеться його хвіст туди вниз, але тобі треба розлютитися у відповідь для того, щоб забрати цю енергію. Чому ти дозволила йому розлютитися? Так? Так. Тому що я чую невпевненість, так? Тобто отой сеанс, який був незавершений попередній, де в тому столі, так? Ніби ти боялася подивитися, хто ти. Так? Тобто ці програми так спрацьовували, тому що якщо людина пізнає, хто вона є, то їй потрібно діяти. Вона не може далі так жити, як жила до цього. І треба щось міняти, іншими словами, забрати свою волю і розлютитися. Тобто праведний гнів. Насправді розкаятися, так? Тобто поставити це як не то, що лють енергія цього розлютитися, так? Вона може бути божественна і може бути низьковібраційна. І високовібраційна оця енергія, яка протилежна розлюченню, це воля. Це я чую так, покласти межу. Так, все, баста. Ось так от, розумієш? Тобто це не означає, що треба з кимось сваритися або щось таке робити. Ні. Це просто проявити волю. От. Я відмовляюся, розторгаю цей контракт на розлучення. Відмовляюся приєднуватися до Я бачу, одну секундочку. Я бачу, ти так сидиш в кріслі, а навпроти сидить цей Дуйко. Він щитується потужний маг. А він хороша людина, він Бог, він просто пішов не тим шляхом. І він повернеться. Ми передаємо йому інформацію. До нього дійде, що він може принести користь і заробляти гроші чистим шляхом, не служачи тому даосизму. Повернись, коли я сиджу напроти нього, що там відбувається. Ви говорите з ним, розмовляєте. Він каже, тобто ось цей даосизм, жовта енергія, каже, тобто його каже, дай мені часточку своєї душі.
Ти даєш. І він, я чую, розлючення. Він починає там ковирятися, і він бачить твій протест в тому. Так. Тобто там же ж часу немає, і всі проекції відразу знаходяться одночасно. Тобто і майбутнє, і він бачить, що ти зміниш свій контракт, і він розлючується. Тому просто відміни своє рішення. Я бачу, як моментально забирається це крісло навпроти тебе чорне, і просто звалюється цей Дуйко, летить туди, і його та енергія жовто-гаряча, яка символізує батьківські прив'язки до батьківської травми, оце родові травми. Воно все, тобто вся магія чіпляється на підсвідомі родові травми, на зачіпки. Забираєш зачіпки, зникає вся ця магія підкорення і так далі. Так, і я бачу контракт на розлючення. Так, я бачу, Повертаю всі частки своєї душі. як ця підставка, на якій ти стояла, вона як скляна, вона штучна. Вона насправді ні на чому не тримається, бо вся їхня сила це тільки та енергія, яку люди віддають. А як тільки люди вирішать забрати свою енергію з того безглуздя, то відразу то все рушиться, бо то є ілюзія, насправді того нічого немає. І я бачу, як ця вся конструкція була така міцна, сяюча, завдяки твоїй енергії та енергії інших. Як ти забрала ту енергію, то вона відразу скукожилась, почорніла, і ти встала з того гробу, де ти лежала по тому контракту поховати себе заживо. І я бачу, знімаєш ту чорну фату і вилітаєш як ангел. Забирай всі часточки своєї божественної душі. І я бачу, як енергопростір ось так шух і розділився. Чорний пішов вниз, а сяючі енергії, знову я чую, 5-й вимір. Вимір волі. Піднімається догори. І твоя енергосфера така, як куля величезна. Ти сяєш, я чую, сяєш, і я кажу, щоб ти цю маску забрала з обличчя чорну. Щитується слугиня даосизму. Ти не слугиня, розривай цей контракт, нема чого на тебе навішувати ярлики. Прибираю все чужорідне, цю маску. І всі ці енергії, в общем, проявляю, обличаю, щоб всі знали, в чому їх суть справжня. Я бачу, що ти так от зробила, ось так раз, твої руки, сяючи, так долонями до твоєї енергосфери, так би із середини. Зараз я... А ти ж хіромантією якоюсь займалась чи що? Я бачу, дивися. Рейки там щось там. Дивися, ти так руками зробила до свого захисту, бо енергосфера твоя стала міцна і отримала таку, як захист, знаєш, як шкіру, скажімо, як шкіра тіло покриває, так само цей захист є. І ти так притулила, і оці чорні полосочки, тобто минулі спогади, все оце пішло геть, уходить, а всі оці твої рисочки на твоїх руках із середини посяяли, засяяли. Тобто людина сама творить свою реальність своєю волею. Я читаю інформацію, чи бажаємо щось на ефірному плані діяти. Прошу? Чи заважає мені зараз щось на тонкому плані діяти на фізичному плані? Дивися, зараз до чого ти була готова, тобто це не кінцева ціль, це є процес, це є життя. До чого ти була готова, те і
зробилося? Оте, як в кастрюльку поклали там всього, що треба, і борщик зварився. Він не може варитися довше, ніж потрібно, так? Тобто там все склалося до кубки, і воно зварилося. І ми відняли і користаємося з того, так? Тобто їмо. Точно так і так. Людина пише аспекти. Чому? Тому що це вона аналізує дії, які вона робила, приймала рішення, тобто вона до цього вже готова. Тобто всі процеси усвідомлення пройшли і готовності. Так? Вона зробила це на рівні свідомому, на рівні фізичному, і потім ці всі контракти порозривалися, до чого вона готова була, і на ефірному плані. Тепер наступний крок – це інтеграція в реальність. І я бачу, що потрібно робити. Тобто якісь дуже прості дії для того, щоб завести в підсвідомість. Буквально це виглядає, як ти йдеш, так от нога, ось так от, знаєш, такі кроки, де пальчики торкаються п'яточки, тобто без розриву. Так? Тобто якісь прості дії, які робиш регулярно. Тобто щось робиш там по декілька хвилин, але кожен день. Чудово. Вікторія, подивись зараз, як я виглядаю. Ти показуєш руки, кажеш, я вільна. І кажеш, що ти відкрила свої шляхи, свій шлях. Ще туди, де ти бачила мене, де я на території України стою. Ну, я бачу, що ми разом робимо школу на українській мові. Оця альфавіта, тобто шлях, найкращий шлях. Вікторія, давай ще зараз зробимо все, що ми можемо зараз зробити для перемоги України, для того, щоб звільнити землі України, прибрати всіх ворогів внутрішніх, зовнішніх. Ну, треба передати, я бачу, що передаємо інформацію тим людям-жертвам, тому що агресія тримається тільки на дозволі бути жертвою. Той, хто не дозволяє жертвою бути, тобто чому Україну не зжер ворог, так як, наприклад, в 14-му відкусили кусок України, ну тому що Порошенко це є жертвяк, так? Мафіозі такий же самий, як і той Путін. Він щитується навіть односелець Путіна. Тому що вони ж там бізнес спільний у них там. Тобто він по суті, жертва, зрадник, сам в низьких вібраціях, брехун. І тому він здав Україну, бо він сам жертвяк. А от так склалися обставини. Україна – це дивна країна, де українець – це і єврей, і вірмен, і росіянин, і українець, у якого в голові ікони життя і просвітлення, ікони принципи справедливості, а не тому, що нація – це є не генетика, це є склад розуму. Тобто це вільні люди. І забороняємо так Путіну і всім його тій навалі, ті його шершням, тим його прибирати їхні брудні лапи з нашої святої землі, з України, і віддаємо карму за всі насилля, за всю брехню, всім, починаючи від тих Соловйова та Симоньян, ті всі брехачі, нехай кожен свою пельку заткне, нехай вся їхня брехня повернеться до них пекельним вогнем, в те, що вони зробили, нехай повернеться. Я наказую їм усім, наказуй теж. І кожен, хто буде слухати наш сеанс, хай наказує прибирати тим всім брехачам всю їхнє пекло, яким виходить з них.
хай забирають собі, і по конам Всесвіту кожен творець повинен випробувати творення своє на собі. Нехай на них же і виконується все, що вони бажають нам. Також Путін, і всі ті Путіни, всі їхні ті двійники, і вся їхня та мафія, нехай їхніми ж руками зараз же в цей момент забирає всю ту агресію, магію і отримує карму по заслугам. А всім тим людям, які мають ці програми жертви і підкорюються, є фактично жертвяками, а також тим всім, хто магічить, всякі ці езотерики, ця магія українця, це українці отримують теж свою карму за свою ж магію. Хай звільняються від того всього, розривають свої контракти і очищають свої божественні душі від колаборації з дияволом. А Що ти отак відповідь? постукала в свою енергосферу руками, і вони у тебе тут сяють. А оці всі полосочки на руках, воно все сяє. І ти кажеш, що ти постукала, а вони почули. І я бачу, як Україна буквально так якби сяюча частина України піднялася. Люди повинні розуміти, що той, хто підкоряється жертві, той є сам агресору, а агресор є жертва. Насправді. Бо вільна людина, цілісна, вона ніколи, вона себе поважає, поважає інших. І вона живе в мирі з собою, з Богом, і живе в мирі з іншими. А агресор і жертва винні однаково. Бо якби не було жертви, то не було б і агресора. Добре, Вікторія, від'єднайся від цього. Так, я всю цю інформацію передаю всім українцям. Щитується нація зброї, озброєна нація, так? І прописуємо перемогу України вже сьогодні, зараз, в цю секунду і на всі віки. Воля, божественні ікони Всесвіту прописуємо. В коді України, бо код України – це є воля, свобода, це є божественні ікони і принципи Всесвіту, чистота і гармонія, і життя. Перемогу також. Так, перемога розписується і в минулому, і в теперішньому. Я Від'єднайся. чую слова гімну «Хай сяє Україна, сильна і вільна». Так треба переробити гімн. Давай і цю інформацію також передамо. Так, ми Просто передаємо що потрібно переробити. і прописуємо цю фразу. Або «Живе Україна, вільна і сильна». Добре. Від'єднайся Так. від цього. Так, Запитаю мене, чи все ми сьогодні зробили для мене. так. Піднімаємось максимально вгору, Угу. наповнюємося енергією життя, любові, гармонії, радості, достатку, молодості. Так, Під'єднайся від мене. так. Перевіряй свій особистий простір, всі заморожені ситуації. Так, все, від'єднюється від всіх і всього. Цю фразу треба казати завжди. І все очищаю весь енергопростір, стираю з усіх інформаційних полів, весь шум і відправляю на анігіляцію все те, що не переробляється в світло, а все, що переробляється в світло, я перетворюю в світло, достаток, гармонію, щастя і життя.
Да. Дуже класно, дуже цікаво, і все так відчувалося. Прям это. Чудово. Я тобі щиро дякую за твою Дякую. працю. Оце є шлях. Та? Альфа-Віта – це найкращий шлях самопізнання, Мгм. правильної Так що саморефлексії. рухаємось маленькими кроками, ну, Ну, рухаємось. насправді нам може здаватися, що це маленькі кроки, бо фізичний план мусить завжди доганяти, так? Йти в ногу, але якби люди бачили, якби вони розуміли, наскільки вони потужні, святі і чисті, то вони би перестали свою надію покладати на якісь там кайласи, на якісь там гадання, на якісь там дзвіночки. Це таке безглуздя. Ну як цього люди можуть не розуміти? Тому що зі всіх утюгів розповідають, що Так, ну я обов'язково, розумію. що дар тільки там у одиницях, що щось може хтось зробити, але тільки потрошку появляється така інформація, як от ти даєш на своєму каналі. Там, де людина все може, він творець своє життя, свого простору, власник. Це не просто інформація, це ми робимо це. Тобто це не те, що я ночами вигадую, а днями розповідаю. Так? Тобто це робиться, так? Ми спільно це робимо. Тобто Це це життя. відбувається, це є життя, тобто цей життєвий шлях, так? Який неможливо вивчити, прочитати, його можна тільки пройти. То так само, як я хочу сходити на море, то море до мене не прийде. Я мушу ножками своїми до нього піти. Це точно. Ну, добре, дякую тобі. Дуже дякую.